Вітаю в ефірі «Зона ризику». Усі ми, і маленькі, і дорослі, ліпше познаємо цей світ через гру. Але ігри і іграшки можуть бути і небезпечними також. Від того, якими іграшками бавиться ваша дитина, залежить те, якою вона буде у майбутньому. Які стереотипи формують різнобарвні друзі дітей? Про це ми сьогодні дізнаємося. Отже, Світлана, що таке гра? І чому так важливо те, чим бавляться наші діти? Ну, гра – це, скажімо так, перший вид діяльності, який опановує дитина. В грі дитина взнає моделі відносин, поведінки, взагалі моделі добра і зла, моделі світу, і також вона вчиться. Вона розвивається, і вона якби пізнає і радість, і печаль, якісь переживання. Тобто гра – це не досить такий простий процес. Це процес розвитку, пізнання, навчання і також радості, який дає позитивні емоції, задоволення. І в ігровій діяльності дитина якби доросліше програє певні ситуації, які потім в дорослому житті вона якби вже не боїться йти в ці ситуації, і вона знає деякі моделі і деякі виходи з цих ситуацій. Тобто це досить позитивний досвід. Світа, а чому так важливо те, чим саме бавляться наші діти? В дітей чудова уява, в них машинка може бути динозавром і навпаки. Чому важливо те, чим? Ну, сучасним дітям дуже повезло, тому що сьогодні дуже великий вибір різноманітних іграшок, кольорових, різноформатних. І, тобто, заходячи в магазин, батьки нам хочуть дати радість своїй дитині і якби купити найдорожчу, найгарнішу іграшку. Але іграшки, так як несуть розвиваючий елемент, так же само вони і несуть психотравмуючий елемент. І на це треба зважати, тому що сучасні іграшки, вони якісь стали досить, скажімо, вони дають дитині відчуття того, що цей світ може зламатися. В них немає якоїсь впевненості, стабільності в цих іграшках, і вони, скажімо, можливо, навіть зроблені неякісні ці іграшки. І дитина, беручи їх в руки, коли навіть не думаючи про те, що може статись, дитина ломить, шкодить цю іграшку, в дитини починається пережиття того, що вона не може опанувати ці свої емоції. Отже, ми вже назвали навіть два травмуючих таких моменти. Так. Перший – це психологічний, а другий – іграшка може зламатися, і відповідно це може бути і не лише психотравма, але й травма фізичного тіла. Так, Михайло Дмитрович? Безумовно. Власне, які травми можна отримати? Ну, бачите, для кожної вікового такої групи дітей є відповідні іграшки. Якщо для маленьких дітей навіть попередження, що дрібні частинки можуть попасти там, в ушко, в носи, в трахеї, то на це треба звертати увагу. І відповідно такій маленькій дитині треба купляти іграшку, яка мала б суцільну форму, там кусок пластмаси, це металу, щоб дитина не могла цю деталь ковтнути чи з'їсти. Другий елемент – те, що ці іграшки, якщо вони мають гострі краї, шурупи мають якісь там, то вони можуть поранити один одну дитинку, і сама дитина може поранитися, може мати рани, забої і так далі, і так далі. Але це не основне, розумієте, а основне те, що тут правильно зрозуміти психолог, що бувають іграшки, які виховують агресивність у дітей. І особливо не ці іграшки, які матеріальні, які дитина може помацати, і так далі, а я вважаю, ці віртуальні іграшки, які зараз йдуть по комп'ютерних іграх. От там проблема із ПЛБМ, і ми, травматологи, бачимо, що оце покоління, яке зараз розвивається, воно чомусь більш агресивне таке. Ну, і навіть кожен день ви бачите, що підлітки зчинюють там злочин і так далі, так далі. Тому що ця гра, яка була перенесена з іграшок в повсякденне життя, вона формує такі негативні наслідки. І окрім того, оскільки ми говоримо про комп'ютерні ігри, ми вже не раз в цій студії наголошували на тому, що коли дитина довший час сидить за комп'ютером, починаються проблеми з зором, сколіоз, гіподинамія, мабуть, так? Якщо брати в такому загальному плані, то комп'ютер, розумієте, він сам по собі не шкідливий. Тут шкідливе неправильне відношення до комп'ютера. Безумовно, якщо дитина сідає на 5 хвилин, вона сидить 5 годин, ну це статика величезна. Це величезна нагруження, нагрузка на хребет, на зір, на психіку. І дитина, вона тоді дезорієнтована, коли стає. Ну, я буду говорити як ортопед. Тривале сидіння неправильно за столом зумовлює розвиток сколіозу, викривлення хребта, розумієте, гіпотрофію м'язів, то, що ми говоримо, тому що діти зараз всі такі хиленькі, недорозвинені, і зараз навіть в школах дійшли до того, що відмінили уроки фізкультури. Там буде просто такий якийсь
загальні такі якісь ознайомлені уроки і так далі, так далі. Тобто ми йдемо по шляху такого саме не меншого спротиву. Навпаки, дітям треба давати більшу активність, вводити активні ігри, не тільки там Михайло такі. Дмитрович, про те, що треба робити, ми ще поговоримо. Зараз поки що ми тільки означуємо так, обмальовуємо цю зону ризику. І, Тетяно Іванівно, на ваш погляд, про що сьогодні треба говорити в нашій зоні ризику, чим ризикують наші діти, чим ризикуємо ми разом з ними? Ну, сьогодні дуже цікава тема передачі, вона дуже актуальна в зв'язку з тим, що ринок перенасичений імпортною продукцією і в цілому можна сказати, що недостатньо якісною продукцією. І тому, купуючи іграшку для своєї дитини, слід звертати увагу перш за все на країну походження, на перш за все на маркування, що, які надписи містить сама упаковка, сама іграшка. Тобто має бути обов'язково зазначений виробник, має бути країна походження, має бути склад матеріалу, з якого виготовлена іграшка, має бути вік зазначений, з якого віку має дитина користуватися цією іграшкою. Інструкція по експлуатації обов'язково має бути. Ну і взагалі батьки дуже уважно і ретельно мають вибирати іграшки. І бажано, звісно, придбати іграшки в спеціалізованих дитячих магазинах, в маркетах, тому що в цих торгових закладах іграшка все ж таки супроводжується, має супроводжуватися необхідними нормативними документами щодо якості і безпеки. Отже, Тетяна Іванівна, ваша ділянка – це якість, так? Так. І ризик полягає в тому, що можна придбати неякісний товар, який вже потім за собою потягне інші ризики також. Абсолютно. Людмила Іванівна, на ваш погляд, чим ми ризикуємо? Ну, якщо взяти сучасну іграшку теперішню і порівняти з іграшкою колишньою, такою, як зараз називається, українська народна іграшка, звичайно, тут ваги переважують зовсім в інший бік. Тому що іграшка народна українська, вона створювалася тільки з природних матеріалів. Чи це було дерево, чи це було кераміка, це було і сіно, і трава, і квіти, і тканини. Все те, що практично в сучасних іграшках навіть не зустрінеш. І тому вже іграшки були коли з природних матеріалів, які не шкодили, тому, а сучасні матеріали були, можуть викликати алергію. Вони, вони були зовсім не шкідливі, вони навпаки, вони торкання і тримання в руках дитиною того природнього відчуття того природньої тканини, чи шкіри, чи дерева. Це зовсім інші відчуття, які контакт. Не дають так таких токсичних ефектів, які дають сучасні матеріали, особливо ті барвники, які лишаються, дитина тримає в роті, виймає, і язик буде того кольору, якого кольору іграшка. Галина Євгенівна, а чому це важливо, цей контакт? Чого вчить, власне, от наша тактильна чутливість? Ну, мабуть, можна говорити про те, що дитина від народження, скажімо так, до року чи до двох, основним джерелом пізнання світу – це є, власне, тактильний контакт і рот, як в перший рік народження, джерело інформації про світ, можна так сказати, і тому дітки маленькі все тягнуть до рота, так? Тому що саме таким способом вони пізнають цей предмет. От, зрозуміло, що в такому ранньому віці дуже важливо, власне, доторкнутися до предмета. Важливо, що цей предмет видає якийсь звук, припустимо, так? Тому що головним має стати координація між рукою, наприклад, і зором. Так? Тобто дитинка має освоїти поняття простору, так? Просторових якихось відносин, структури матеріалу, так? Бо, припустимо, керамічна іграшка буде одна, пластмасова зовсім інша. Так? І пісочок, наприклад, мука і крупа будуть зовсім іншої структури, і дорослим важко зрозуміти, повернутися аж в те раннє дитинство, так, що дитина як чиста дошка, на якій нічого всього не написано, того ті всі знання про світ, які має доросла людина. І ці всі знання дитина отримує буквально від року до п'яти. Власне, ми вже себе пам'ятаємо старше, в свідомому три віці, роки, так. А що ми робили до трьох років, не пам'ятаємо. Фактично це не залишається в пам'яті, але це величезний крок, от від року до від народження до п'яти років, це, ну,
якби величезна прірва, так? Як дитина, яка не вміла там ні тримати голову, ні ходити, ні так далі, ні сидіти, освоює весь величезний предметний світ. Отже, є ризик, що ми чогось не засвоїмо і не розів'ємо якісь якості, які нам потім в майбутньому будуть потрібні. Кожна якість має свій певний сензитивний період, так? Кожна функція. Функція і розвитку мовлення, і координації, і так далі. Якщо пропустити цей сензитивний період, функція розвинеться, але не в такому, набагато довше, набагато більше зусиль, можливо, не настільки. Мабуть, пан Володимир знає, як це потім розвивати ті функції, які не розвинули в дитинстві, так? Ну, напевно. Я хочу говорити про інтелектуально розвиваючі ігри, які в нас проводяться в школі, починаючи приблизно з 4 класу. Я можу говорити про свій клас, я є класним керівником, зараз мої діти в 8 класі, а почали грати інтелектуальні ігри. Отже, ви хочете ігри. Говорити про альтернативу так. Тим жорстоким іграм, які бавляться наші діти на комп'ютерах, так? Так, хочу сказати, що діти з великим інтересом і цікавістю ставляться до інтелектуальних ігор. Можу це говорити на основі того, що з 4 класу, коли я почав займатися з дітьми, зробивши відповідний аналіз перед тим, запросивши відповідних фахівців і так далі, приблизно 85% дітей з опитаних, там було 27 дітей, приблизно, кажу, 85% дітей виявили бажання брати участь у інтелектуальних іграх. Пане Володимире, але от оскільки ми взагалі в зоні ризику, то, напевно, і інтелектуально розвиваючі ігри – то також ризик. Бо якщо дитина ними захоплюється занадто, і занадто скоро вона подоросліше, і інтелект буде набагато вищий, ніж однолітки, в неї також, мабуть, почнуться якісь проблеми. Звичайно, що так. Проблема тут полягає в тому, щоб не загратися з дітьми, щоб гра не перетворилася у забавку. Тому що будь-яка гра має приносити певний якийсь результат. Коли результату немає, і дитина перестає розвиватися. Тому варто задуматися, чи варто продовжувати оці... Отже, є ще один ризик не отримати потрібний результат в процесі гри, так? Звичайно. Ну що ж, я так зрозуміла, що сьогодні у нас буде акцент такий більше, напевно, психологічний. Тому почнемо з того, що таке сучасна іграшка з точки зору психолога і які функції виконує. Вже саме сучасна іграшка. Сучасна іграшка, ну як, я хочу сказати те, що кожна іграшка – це є продукт культури, навіть цивілізації. Якщо от зупинитись, от мотанка була, так, українська іграшка, вона дозволяла дитині розвивати логічно-послідовне креативне мислення. Тому що, коли створювали оцю ляльку, це які кольори, співвідношення гами, кольорів, текстури, тобто матеріалу. Людина вкладала душу в цю іграшку, тому ця іграшка була не просто забавка, це була як оберіг дому. Це була як витвір мистецтва. Сучасна іграшка, вона якби виконує ті ж самі функції, як ми вже казали, пізнавальну, але вона наділена певною сенсорною агресивністю. Так, наше покоління, от діти, що ростуть, стали жорстокі, агресивні. Ігри перестали бути розвиваючі і колективні. Ігри перетворилися в ігри, як, скажімо, театр одного актора. Дитина сама собі бавиться, і ця гра, в яку вона бавиться, вона не розвиває ні мислення, ні уяву, ні увагу, ні пам'ять. Тому що, можливо, цей вплив науково-технічного прогресу, можливо, це те, що батьки зайняті, можливо, це якісь вчителі займаються більше, наприклад, дають наукового матеріалу, чим проводять так, дозвілля. Так? Я дійсно з вами згідно, тому що ще років 30 тому були популярні головоломки. Кубік Рубіка, змійки різні. Зараз дітей популярні трансформери. Просто те, що ефектно, будовищно. Комп'ютерні так? ігри, стрілялки. Це наслідок, так? Так. А, тобто, як батьки, купуючи оці всякі якби, предмети, це предмети, іграшки, вони продукти західної культури, вони не наші. То виходить, що ці іграшки, вони відривають нашу ментальність від нашої культури. Ми вже стаємо якби люди чужого народу. Ну, ми втрачаємо послідовно своє коріння, тому що ми перестаємо бавитися якимось своїми іграми. Ми перестаємо бавитись, де поділись козаки-розбійники, де квачі, де групові ігри в м'яч, які дитина бігає, получає заряд позитивних емоцій, в неї розвивається м'язева система, вона наповнює легені киснем, тобто вона в цей момент гри, вона ще й оздоровлюється, правильно? Сьогодні... Я думаю, лікар вас підтримує, так? Так. Сьогодні сучасні... А як ви думаєте, чому взагалі, чому квачів зараз немає? Чому наші діти постійно сидять?
І вони вже зовсім інші м'язи розвиваються, мабуть. Бо тут вони дуже швидко сказали, що сучасна іграшка не відповідає менталітету нашого народу. І тому діти шукають якісь інші іграшки, які б заміняли ці іграшки. От вони беруть інструменти, ті, що не положено, січкарні там бавляться, відкрутки, ножі, вилки, там всякі ріжучі, колючі інструменти, болгарки зараз дуже модні. І оце все проводить до травматизму. З точки зору медика, кажуть, такі сурогати. Я знаю, що у вас навіть є ціле досьє. Є фотографії тих травмованих дітей, безумовно, і є вирізки з газет. Безумовно. І от така ігра, розумієте, імпровізованими іграшками, болгарками, там, столярки і так далі, вони всі мають великі, дуже такі негативні наслідки. І внаслідок цього дитина може ціле літо пролежати в лікарні, а не віддихати, не розвиватися, і вона втрачає цей дорогоцінний час. Так що я вважаю, що дійсно іграшка повинна бути цікава, от, вона не повинна бути шкідливою, і ця іграшка повинна відповідати кожному конкретному віковому такому сегменту. Наприклад, що маленька дитина повинна бути інша іграшка, для хлопчика інша іграшка. Наприклад, дівчатка більше схилі до іграшок, ляльки граються, так? Хлопчики більш генетично. Це більш генетично, я вважаю, конструктор, техніка і так далі. Бувають винятки, безумовно. Бувають акселеранти, що хочуть і тим, і тим. У нас були дівчатки, які хотіли дуже машинок і входили на автосправу, а були хлопчики, які займалися кухаркою, вишивали. Ну, це не являється загальним правилом. І одразу три питання. Перше питання, Галина Євгенівна, з чим загрожує те, що дитині потрапляє до рук іграшка, якою треба бавитись вже в старшому віці? І, Світлана, наступне питання буде для вас. Чим загрожує те, що дівчата бавляться хлопчачими іграшками, а хлопці можуть бавитись в ляльки? Я ще хочу повернутися до попереднього на кілька секунд. Вся справа в тім, що, мабуть, таке надмірне захоплення батьків раннім розвитком не властиве. Можна, в принципі, це ж те саме. Чи іграшка, яка не відповідає віковим особливостям, і дитина просто, ну, вона не буде вміти, скажімо так, нею гратися, вона не отримає те, що могла би отримати, і, скажімо, вона буде, ну, зайвою, так? Ну, якщо дитині дати, наприклад, там, ну, іграшкова залізниця у дворочки, так? Для дитини оце, як воно там бігає і так далі, не настільки цікаво, але зате цікаво, з чого вона складається. Вона розбере поїздочки і на тому все скінчиться, так? Хоча років у 5 ця дитина гралась би вже в сюжети набагато довше, сама би складала, формувала цю залізницю і так далі, так? Тобто для такої маленької дитини це іграшка для тата, скоріше, так, який буде бавитися в неї. От. І точно так же, і якщо дитину навантажувати пізнавальними якимись логічними іграми, розвиваючими раніше. Так, чомусь батьки хочуть вже вчити, читати, писати і ходити одночасно. І коли розвивається ліва півкуля, коли розвивається раціональне мислення, тоді, коли йому ще не властиво розвиватися, так, то безумовно, що це якийсь відбиток накладає, мабуть, і на емоційний розвиток і так далі. Так. Якщо в 2-3 рочки діти бавляться поруч, вони бавляться кожен окремо, тому що їм треба освоїти предметний світ, то вже 4-5 років, це 5-6, так, 4-5 до 6 років, це період сюжетно-рольових ігор, і коли їм потрібне товариство однолітків. О, де вони мають освоїти не просто предметний світ, колективні ігри, які, де освоюють взаємодію дорослих. Так? Дитина не може бути лікарем, не може бути ще там вчителем, але вона може бавитися в лікаря, вчителя, в продавця і так далі. Так? Тобто вона може бавитися в те, що вона читає, і таким чином вона засвоює соціальні якісь зв'язки. І коли от ця гра девальвована, коли дітки в 5 років сидять за стрілялочками замість того, щоб бавитися в дворі, в магазин там чи в школу, от безумовно, що вони не доформовують особистісні якісь характеристики. А якщо вони бавляться в мережі разом з іншими дітьми з інших країн, ну, і освоюють мови? Ну, знову ж таки, освоюють мови — це пізнавальний розвиток. Ми абсолютизуємо пізнавальний розвиток в той час, коли весь світ уже говорить про IQ, про емоційний інтелект, який дає успіх набагато краще. Так, дитина заучка, скажімо так, це ще не гарантія успіху в житті. І дитина з розвинутим емоційним інтелектом, з розвиненим спілкуванням, з ставленням до інших і так далі, вмінням кооперуватися, вмінням і конфліктувати в тому числі, так, досягати результату в кооперації, чи відстоювати свої інтереси, чи поступатися, вона набагато швидше досягатиме успіху, будучи дорослим.
І, Світлано, ми говорили про те, чим загрожує те, що хлопці бавляться в дівчачі ігри і навпаки. В нашому суспільстві якби побутує такий стереотип, що хлопчика треба спочатку, від першого дня його народження, виховувати як справжнього чоловіка, а дівчинку як жінку. Так? Ну, я з цим кардинально не погоджуюсь, тому що до певного віку це є просто діти. І неважливо, чи це хлопчик, чи дівчинка, це треба давати повній мірі ту інформацію, яку потребує дитина. Якщо хлопчик хоче побавитись ляльками, нехай побавиться. Якщо дівчинка хоче побавитись там якимись пістолетиками, машинками, хай бавиться. Від того вона жіночі якості, вона не втратить. Так же саме, як чоловік, який маленький хлопчик, який буде гратися посудкою, він не виросте не чоловіком. Тобто це йде процес пізнання. Що це таке? Коли дитина виростає і батьки не заважають у цьому пізнанню, то хлопчик виростає і в нього емоційна сфера нормально розвинута. Тому що якщо хлопчику маленькому спочатку його першого дня казати, ти мужик там, наприклад, не плач, ти як от мужик справжній не повинен бавитись ляльками, це погано. Граючись лялькою, хлопчик якби моделює своє майбутнє батьківство. Тобто він програє, і коли він стає татом, отже, він вже... якщо він не бавився в ракетці, це буде поганий тато? Так, суто, що це вже доказаний факт, що ті хлопчики, які забороняли бавитися ляльками в дитинстві, в них немає батьківського того інстинкту, і він не хоче потім допомагати жінці доглядати немовля. Тому нічого, скажімо, поганого в тому, що хлопчики вчаться якихось справ, які не називаються чоловічими, нема. З другого боку, хто розмежував чоловічі справи і жіночі? Якщо чоловік вміє готувати, дорослий, це в жодному разі не принижує його чоловічих якостей, як справжнього чоловіка. Якщо жінка може, скажімо, керувати якимось там великим транспортним засобом, від того вона не втрачає свої жіночі. Машинками. Так, а це не факт, що бавилась. Може, вона навіть все так? Життя бавилась ляльками. Тобто, це є стереотипне мислення, і я вважаю, що батьки вони повинні дітям в повній мірі, в повному об'ємі надавати інформацію, сприяти отриманню цієї інформації, не нав'язувати власної думки і давати дитині можливість вибору і вчити дитину саму робити висновки. Тобто давати оце погано, це добре, але вибрати маєш ти. Знову ж таки, якщо дитині з дитинства не нав'язувати, оце краще, мама чи тато знають, як тобі буде краще, з ким товаришувати, в що гратися, що робити, в результаті вони пригнічують особистість цієї дитини, і це може закінчитись навіть якимись летальними випадками. Тому що, наприклад, якщо от дуже є такий хороший російський психолог Анатолій Некрасов, він написав книжку «Сила материнської любові», де він на прикладах життєвих показує, як батьківська от любов, така сліпа, засліплююча, як вона душить дітей. Тобто батьки самі, обмежуючи простір цієї дитини, вони роблять погано тим, що та дитина виростає, і вона без батьківської поради і якоїсь рекомендації, вона кроку не може зробити. І це винуваті батьки. Вона може не йти на роботу, тому що батьки, ну, сиди біля мами, біля тата дома, тут захищено. І дитина росте невротиком, і виходить, що там, де нема батьків, і щось нове, це все страшно і погано. Цю тему можна розвивати і далі. Я думаю, ми ще по спіралі знову до цього повернемося. Але перш ніж ми це зробимо, я хочу, щоб наші глядачі і ми всі разом подивилися сюжет «Іграшки». Власне, чим бавляться наші діти, який вибір роблять вони і що їм радять і підприємці також. Сьогодні у кожній крамниці розмаїття різнобарвних забавок. Ляльки, м'ячики, м'які тваринки, машини та конструктори. Підприємець Віолета Мулик згадує своє дитинство і іграшки. У мене була дуже улюблена лялька, вона ходяча була. У мене, наприклад, зараз чуть-чуть подібна є до неї, не дуже, але трошки подібна, але дуже була хороша, якісна. У нас були дійсно такі металеві іграшки, такі настільки. У мене була кухня така металева, я пам'ятаю, дерев'яне, в мене було ліжечко. Ну, якби, звичайно, зараз технологія не спить. 23-річний син пані Віолети Назар виріс на конструкторах Лего. Сьогодні на них також є попит. Іграшки у стилі мілітарі вже не такі популярні. Діти частіше дружать з героями мультфільмів – Машенькою, тачками, динозаврами.
Коли є вибір, діти надають перевагу яскравому. Вони хочуть, щоб іграшка вміла щось робити, була функціональна. Для цього вона має бути міцною і якісною. Для порівняння ми можемо взяти українського виробника іграшку, яка є дійсно якісна, і китайського виробника, яка не є, будемо говорити відверто, вона не є така якісна, як є українського виробника. І, на мою думку, якщо дитина, маючи вибір або цю, вона однозначно вибере оцю іграшку. Чому? Ну, тому що вона гарніше виглядає, вона блистить, вона виглядає більш якось так натуральніше. На центральному ринку є й товари вітчизняного виробника, і імпортні. Порівно, бо на усе є попит. Закордонні дешевші, наші – якісніші. Є наші дуже хороші виробники, вони взагалі по пластмасі, по великих машинах гарні. Китай зараз настільки дійсно хороший, вони не мають ні запаху, ні нічого. Ну, залежно від Китаю, звичайно, але ми стараємося вже брати Китай сертифікований, щоб він мав і вже відповідно свою якість і пластмаса, і щоб не мала запаху пластмаса. Чи є в нас металеві машинки, є в нас і пластмаса, звичайно, наша, вона менше ломиться. Наша пластмаса, вона якісніша, вона добротніша, вона менше ломиться, звичайно. Найбільше ризикують ті, хто купує іграшки для малечі до 3 років. Обирайте те, що не має дрібних деталей, пластмаса не повинна мати специфічного запаху. По-перше, іграшка повинна бути сертифікована. Щоб дитина могла її взяти в руки, щоб вона зразу, видно зразу по пластмасі, по якості, видно зразу. А споживач часто вимагає у вас сертифікат? Не часто, але є такі випадки, коли людина хоче просто дійсно подивитися, чи дійсно є сертифікат на цю іграшку. Добротну річ видно здалеку. Щоб купити хороший товар, не стидайтеся задавати продавцю питання. Якщо покупці будуть більш вимогливими, підприємці не завозитимуть неякісне. Отже, не завжди покупці вимагають сертифікат, про який Тетяна Іванівна говорила на початку передачі. І чи доводилось вам взагалі колись вивчати скарги споживачів? На що скаржились і на що могли би поскаржитись, але цього не зробили? На жаль, статистика говорить про те, що скарги іменно на дитячі іграшки не поширені. Тобто в загальному десь 1% від загальної кількості скарг. З одної сторони, хочеться радіти за те, що батьки роблять правильний вибір, купуючи свою іграшку і потім не маючи на неї скарг, значить вони зробили правильний вибір. Тетяна Іванівна, але досить часто буває таке, зламали іграшку, це дитина зламала, куди йти і чого скаржити? Десь сили, можливо, більше приклала, ніж це потрібно. Це також, напевно, треба доводити, чи ні? Абсолютно вірно. Тому я ще раз підкреслюю про те, що якщо ви купуєте іграшку в спеціалізованому магазині, при покупці обов'язково треба вимагати, крім сертифіката відповідності, товарний чек, який дійсно підтвердить, що іграшка куплена дату, число, ціну, назву товару. Тобто ви будете захищені, маєте документ, з яким при поломці той же самий іграшки, складні іграшки мають гарантійний термін експлуатації, який прописаний в гарантійному талоні, який має бути доданий до іграшки. Його треба зберігати. Або паспорт якості. І тоді в тому випадку ви маєте гарантію, буде захищеним. При зверненні до відповідних органів вам забезпечить або повернення коштів, або заміну іграшку на аналогічну. А чи є така річ, як міцність, так? Обов'язково. І чи вона обумовлена? З якою силою можна цією іграшкою бавитись, так? Тобто, якщо дитина 3 років, вона докладає одних зусиль, а дорослий, відповідно, зовсім інших. Чи все це обумовлено? І чи це закладається вже, коли виробник випускає цю іграшку потоково, так? Це обов'язкова вимога, тому що існує декілька вимогів, що стосується якості іграшки, в тому числі її міцність, з того, з якого матеріалу вона зроблена і на який вік розрахована та іграшка. Регламентуються ці норми в державному стандарті України, де прописані всі вимоги до іграшки. І, крім того, в жовтні 2008 року розроблений технічний регламент щодо безпеки. Він більш ширший, він більш вимогливий, особливо, що стосується нашого вітчизняного виробника. В тому технічному регламенті прописане повністю, яке має бути обладнання, які мають бути матеріали, з яких іграшка готується. І кінцевий результат – це обов'язково санітарний висновок не тільки на всю партію, яка має
випробувана бути, а і на саму технологічну лінію, на само обладнання. Так що це дуже цікава річ, і тому я погоджуюся з тим, що наші іграшки вітчизняні, вони набагато якісніші і відповідають вимогам безпеки. А ще хто взагалі контролює якість імпортних завозних іграшок? Чи проводять рейди? І, власне, яка відповідальність у цих виробників імпортних? Як ми їх можемо притягнути до відповідальності? Чи, можливо, ми можемо притягнути до відповідальності продавців, які возять неякісний товар? Абсолютно вірно. Наша законодавча база передбачає обов'язкову умову – це наявність сертифіката відповідності. Будь-то наша вітчизняна іграшка, будь-то іграшка імпортного виробництва. Коли вона ввозиться через кордон, вона має пройти сертифікацію в відповідних органах нашої сертифікати Центру стандартизації метрології відповідного регіону, через яку таможню іграшка пройшла. Видається цей сертифікат. Тобто проводяться випробування на відповідність нашим вимогам, нашим нормативам безпеки, і лише в тому випадку вона може бути реалізована на території нашої країни. Однак, на жаль, ми сьогодні маємо такі факти, що багато іграшок возяться нелегально, без відповідних випробувань, і тому вони не мають відповідних супровідних документів. Тому при покупці іграшки, ще раз наголошую, вимагайте сертифікат відповідності або якісне посвідчення, або паспорт якості на іграшку. І, Людмила Іванівна, чомусь ми все йдемо на ринок або в крамницю купувати для найменших. А що може стати альтернативою? Маленькі діти, ми вже говорили про те, що в них розвинена уява. Вони можуть якимось клаптиком бавитися тканини. З льону, наприклад, який абсолютно безпечний. Так, і це, як навести можна приклад того, що той час, який мама з дитиною, це неважливо, чи це дівчинка, чи це хлопчик, присвятила ту годину, ту півгодини, і зробила разом з нею, чи ту лялечку, чи показала, як це робиться. Це, по-перше, і розвиває дитину, і надає їй такі знання. Ну, тут правильно замітили, що кожна іграшка народна – це є етап культурної передачі тих традицій, тих наших від одного покоління до другого, нашого українського. І чи може якась ще якась іграшка, яка зроблена власними руками, мамою чи бабусею, чи з родини когось, зроблена своїми руками, принести таке задоволення? Це, і оберіг такий своєрідний, так, мабуть. Це скоріше було як оберіг, тепер можна вже, скажімо, простіше до цього поставитися. Але якщо вона зроблена власними руками, для власної кімнати, для власної квартири, не на продаж, ні на подарунок, а сам для себе, для своєї дитини, з позитивними думками, з тою позитивною енергетикою, звичайно, що вона принесе тільки добро. І такий нюанс, що та іграшка, яка куплена дитині готовою, сьогодні одна, через пару днів інша. Коли є в дитини багато іграшок куплених, ціла кімната, можна споглядати, що та дитина не бавиться довго тою іграшкою. Їй вистачає, може, на день, може, там якась більше зацікавить на пару днів, і дитина ж до неї не повертається. Вона її може кинути, вона її може розбити, вона не ставиться до тої іграшки, яка зроблена власними руками, дитина ставиться набагато бережніше. Я вас так все підвожу, кажу, розвивають уяву. Лялька-мотанка, вона ж обличчя як такого не має. Вона взагалі без ознак особистості. Так. Вона може бути ким завгодно. Так, то це оце якраз приклад того, як це традиціями. Ляльці-мотанці взагалі понад 1000 років. І це є ті традиції, які закладалися і перевірені і роками, і віками. І ще скоріше завжди ляльку, якщо робили з ганчірок, їй ніколи не малювали риси обличчя, очей, тому що вважалося, що вже коли намальовані очі, вже в неї вселяється чиясь душа. Тому як такий, скажімо, просто елемент, коли вона без обличчя, коли кожна дитина в своїй уяві малює те обличчя, яке вона хоче змалювати. Галина і бачить тільки тими очима. Хоче доповнити чи заперечити, можу надати їй слово, потім ми знову повернемося. Доповнити, я би могла почекати. Можна говорити про те, що від 3 до 6 років дітей формується так звана символічна функція. І то насправді дуже важливо
щоб дитина, ну, коли мама починає трирічну дитину вчити літер, так, то не є нормально. От, до моменту формування цієї так званої символічної функції, коли дитина розуміє, що за символом стоїть значення, вчити дитину якимось таким культурним речам практично немає змісту. От, і відколи ця функція сформована, можна починати вчити читати, писати, рахувати, тому що дитина починає розуміти, що за символом стоїть значення. Так? І тому ось такі іграшки, власне, формують цю символічну функцію. І можна, мама може побачити, коли ця функція сформована, коли для дитини паличка для морозива стає то термометром, то ложечкою, то частинкою будівельного, там, частинкою конструктора. От, коли дитина дійсно наділяє якісь предмети певними значеннями. І колись всі предмети, з якими бавилась дитина, вони були дійсно натуральні і безпечні. Ну, і до того... І що ще є в українських традиціях, якими іграшками бавилися діти раніше? Так, якщо підійти до огляду української народної іграшки, то вона виготовлялася, як я вже казала, і всі ми знаємо, з натуральних повністю всіх матеріалів. Це були або дерев'яні, або глиняні, або з дерева, з соломи, з трави, з любої тканини. Якщо це дерев'яна іграшка, у нас дуже відомий наш центр тут у Львівської області, Яворівський район, який виготовляє і зараз, і дотепер дуже гарну, цікаву яворівську іграшку. Вона дуже гарна, кольорова. Це дерев'яні, може ви пригадуєте, ще дощечка, на якій клюють малесенькі курчатка чи півнички і спеціально зроблені. У мене також була така іграшка. Так, вони дуже цікаві. Або натискаєш на знизу на таку дерев'яну фігурку, і вона складається, та жирафка, чи коник, чи слоник з шийкою. Це є розвиваючі, вони є цікаві, вони є гарні, в кольорах вони гарні, вони є безпечні, вони є нетоксичні. Потім можна взяти глиняну іграшку, дуже відомий на Україні, опішня Полтавської області, це іграшка зліплена з глини. А попробуйте вдома, наприклад, дитину сісти, коли ліпите вареники, таку маленьку дитину, йдеться про 2-3 до 5-річню, так, із тіста показати, виліплювати. По-перше, ті всі тактильні відчуття, така дрібна моторика, яка розвиває, і що зараз дуже помічне для старших людей також, щоб не втрачати то, що... То, що в голові ще лишається на старості років, так. Це є дуже важливо для маленьких дітей. А тепер відносно ляльки-мотанки, я ще хотіла ще зауважити, ми попередньо говорили за то, якого дівчатка чи хлопчики мають тим цікавитись і то робити. Ви знаєте, судячи з тих майстер-класів, які я провожу, і дивлячись на той досвід, який робиться зараз в клініках в Києві, в великих, в Охматиті, в кардіоцентрі, в онкоцентрі, коли волонтери приходять і показують діткам, і займаються з дітками, і показують, як робиться ця лялечка. Ви знаєте, не можна сказати, я на своїх майстер-класах бачила, як дівчатка, так і хлопчики дуже цікавляться цим. Тому що дитина такого віку, вона ще не розрізняє, чи це чоловічі, чи жіночі, а це цікаво. Це ти взяв тканину, це як колись був ляне, чи конопляне, чи шкіри, кусочок, чи це дерево, чи це соломинка. Як воно складається, як воно вигинає, чи з паперу. Колишні... І колись не було таких яскравих, колишні... неприродньо яскравих кольорів. Це не, так, неприродньо яскраві. А колишні власне, іграшки... чому діти зараз обирають ці яскраві неприродні кольорі? І чи це якось також впливає на їхній подальший розвиток? Скажімо так, кольори, ми залежимо від кольорів, тому що кожен колір, він несе в собі приховану інформацію. І кожен колір, він може активовувати нервову діяльність, так і пригнічувати. А ті кольори, що зараз, вони якби носять таку назву кислотні. Вони є досить, на перший погляд, вони кидаються в очі, але вони не є природні. Вони не є, їх не можна порівняти з чимось, наприклад, чи з листям, чи з осіннім листям, чи з якимись паростками весняними. І тому, можливо, з першого погляду ці якби іграшки оцих кольорів, вони зачаровують своїм кольором неприроднім. Але в подальшому вони можуть викликати певні нервові розлади. Наприклад, якщо брати червоний колір, це
він дуже досить таки агресивний. Якщо в дитини немає... Світлана, я раптом подумала, можливо, в такий спосіб нас готують до зустрічі з якимись інопланетними цивілізаціями, можливо, там зовсім інші кольори. Можливо, це просто робиться для того, це, скажімо, маркетинг, бізнес. Тобто, так, щоб продати, це головне зробити гарну обгортку, правильно? А щоб зробити гарну обгортку, треба зробити таку, щоб вона кидалась в очі. І щоб на неї звертали увагу, і тоді будуть вибирати її. Тому що, скажімо, із всіх кольорів, які притаманні нашій природі, і є в природі, звертається увага на той колір, який є якимось виключенням. Правильно? Якщо червоний колір, він подразнює зорові аналізатори і більш нервову систему, приводить в стан такий збудливий, то от подивитися, якщо іграшки, наприклад, дракули, чортенятка, вони ж до червоно-чорні. Якщо дитина в кімнаті має якісь такі кольори з такими, скажімо, червоно-чорні відтінки, ще якісь кислотні відтінки, то з часом в неї може бути і депресивні настрої, якісь невротичні зриви. Тобто це вже є некомфортне оточення. Але, Світлана, для дитини. Ви зовсім недавно говорили про те, що дитині треба пояснити, це добре, це зле, вибір робить дитина. Якщо мама бачить, що дитина постійно робить вибір у сторону зла, у сторону того, що її, можливо, навіть шкодить. Як далі бути? Ну, як шкодить? Але ж це чортеня вибрала моя дитина. Ну, якщо дитина чогось хоче, наприклад, тобто треба дитині знов ж таки якось навчити, пояснити, тому що якщо дитині давати від народження все, що вона хоче, знов ж таки це виходить, що це буде все дозволеність. Потім ця дитина зрозуміє, що вона взагалі от все, що не сказала, все отримає. Потім, коли вона попадає в оточення своїх однолітків, і там вона каже, я хочу, а їй за це якесь фізичне насилля чи якась відповідь не така, дитини може початися, що от завишена самооцінка, тут її принизили, це, опять ж, нервовий зрив, так, і це ж знов таки больно дівчатка і неприємно. Дівчатка зараз дуже хочуть ляльку Барбі, але чого вона вчить? Лялька Барбі – це взагалі, скажімо, досить такий цікавий феномен, взагалі, не то, що в світі, а взагалі в психології. Тому що, от якщо взяти архетип ляльки Барбі, це взагалі, скажімо, така впевнена в собі ділова жінка, яка створена не для сім'ї, не для стосунків, не для дітей. Так, це впевнена в собі жінка, яка для бізнесу, яка йде тільки вперед, вона змінює наряди, змінює дорогоцінності, машини, чоловіків. В неї немає нічого такого, що притаманно нашій українській культурі, побудованій на родинних традиціях. Це перше. Друге, чому вона вчить? Вона приводить до нервових зривів дівчат, тому що вона формує модель впевненої в собі жінки. Ми народжуємося, в нас зовсім різна конституція, правильно? Хтось високий, стрункий, а хтось так, низенький, повненький. Це треба визнати. А от якась лялька Жужа, одноока, шестилапа, вона може зламати ці стереотипи? Це любима лялька, з яка може дитину вилікувати від неврозів, захистити від страху темряви, від якихось нічних кошмарів, жахів, і вона буде завжди під подушкою, навіть можна з тою лялькою спати до досить зрілого віку і почувати себе самим найріднішим. Тобто це захист, це екамулет. Можливо, той ведмедик, це та лялька Жужа, вони вже вистраждалі від стірок, заляпані, ну, тобто заштопані. Так. І ще таке питання. От там в сюжеті прозвучало, що діти зараз не надають перевагу іграм в стилі мілітарі. Є категорія дітей, яка все нищить. Знищує, ну, буквально все навколо. Звідки в людини стільки агресії, тим більше в такої маленької, це також питання, так? От те, що такими іграми діти менше цікавляться, це плюс чи мінус? Чи, можливо, таку дитину ліпше посадити за комп'ютер і хай нищить якихось космічних піратів? Це, з одної сторони, плюс, тому що вже діти, можливо, і вже змучились від того, правильно? Тому що, подивіться, що нам показують, ну, з телебачення, засоби масової інформації. Вони вчать захищатися, нападати агресії, правильно? І дитина цю агресію переносить в свої ігри. Тут проблема не тільки заложена в іграшках. Ця проблема взагалі в нашій субкультурі, в нашому суспільстві, в відношенні до людей, до батьків, до тварин. Тобто це загально людська проблема. Це вона проявляється просто на сьогоднішній день, вона в іграшках проявляється. Але це іграшка несе в собі інформацію, правильно? І інформацію вона несе ту, яку переживає світ. Якщо якісь там, наприклад, дивіться, в Америці пару років назад дуже, скажімо, фурор викликала іграшка Бена Ладена.
її розкупляли з поличок. І винахідник цієї іграшки був звинувачений в антиамериканських поглядах. Натомість, щоб вийти з цієї ситуації, він запропонував антипод цієї іграшки діючого президента Америки, який також пішов на ура. Тобто, це якби наші іграшки, вони вже стають навіть заполітизованими. Тому і що... раз от сидиш так. І думаєш, ну хто ж цю іграшку придумав? Я хотіла знайти людей, таких в Тернополі, які взагалі розробляють, якщо не іграшки, то ігри. І я цих людей знайшла. Давайте зараз подивимося сюжет, потім ми повернемося до обговорення, але часу вже залишається мало, а я мушу це показати і вам, глядачам. Крокс – значить культурні, розумні, організовані, кмітливі і спритні. Саме такими є учні Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10. Грати у інтелектуально розвиваючі ігри Крокс у тернопільській ЗОШ номер 10 почали ще у кінці 90-х. На змаганнях зібрали чимало трофеїв – шкільна команда, володар Кубків Галичини та України. Цього року 20-й ювілейний чемпіонат України з інтелектуально розвиваючих ігор Крокс пройде саме в Тернополі. Адже це місто згуртувало авторів таких ігор. Видано вже в серії є 4 книжки, які користуються серйозною популярністю в Україні. Ну, будемо працювати, зараз працюємо на подальше, на майбутнє, а саме більше досягнення, що з тими співавторами тих книжок вже є колишні учні, які ще кілька років тому грали, а вони вже, і, до речі, вони є авторами деяких ігр. Інтелектуально розвиваючі ігри поділяються на розумові, спортивні та розвиваючі. Наприклад, ця вправа розвиває моторику пальців. За 25 секунд потрібно зав'язати якомога більше вузлів. Микола підтвердив рекорд, який встановив на чемпіонаті України. Цього року він отримав титул найгармонійнішої дитини України. Йому усе вдається добре. За звання найрумніші дитини України мені влада дала путівку в Артек, то я їду в ближайший тиждень. На осінніх канікулах буде чемпіонат України. Там буде майже таке саме, але особиста першість, в якому я постараюся взяти перше місце. А це вже командна вправа «Човник». Коли гравці виконують її злагоджено, збоку видається легкою. Цей конкурс називається «Човник». Він розвиває координацію і реакцію. Звичайно, ми спочатку робили за 15 секунд, починали з маленького, але ми все розвивалися. Зараз робимо за 10-9 секунд. У мене тепер більш розвинена реакція та дійсно розвивається ліпша координація. Я ліпше граю баскетбол, футбол, всі конкурси і ігри краще мені вдаються. Наступне завдання дівчата виконують найшвидше в Україні. Треба здійснити 10 передавань м'яча двома руками, а в цей час крутити обруч на талії. Спортивні конкурси для хлопців і дівчат різняться. Дівчата вдвох скачуть через скакалку на час 10 разів. Як тримаються одна за одну – неважливо. Хлопці намагаються обігти кеглі, відстань між якими 2,5 метри, вісімкою із зав'язаними ногами. В кожній грі є ризик. Чим ризикуєте ви зараз? Зараз ми ризикуємо тим, що це, я вважаю, одна з найтравматичніших та якби вправ. Тут резинка розтягується і не завжди може мати влад двоє. Якщо б це була не резинка, а шнурок, чим би ризикували? Шнурок, то що резинка більш натягнута, шнурок вільніше, тому тяжче синхронно йти. Тут було багато травм, падали. Ну, вже зараз більш-менш розуміємо, як це, як треба падати, щоб не травмувати спину. У кожній команді 5 гравців. Обов'язково по двоє хлопців та двоє дівчат саме для спортивних конкурсів. Хто п'ятий гравець – неважливо. А ще є двоє суддів. Усього 7 учасників. Суддя повинна слідкувати за тим, щоб в кожної команди не було зайвих речей на столі. Суддя – це, напевно, найвідповідальніша людина, яка сидить за столом, тому що вона має дуже скоро все рахувати, і вона не повинна робити помилки. Тому що якщо суддя зробить помилку, все рівно в команді піде штрафний очок і буде винниця одна суддя. Суддя слідкує за всім, за командами і за учасниками, які грають. Тобто, якщо вони зробили якусь помилку, суддя зобов'язана піти до головного ведучого, який проводить цю гру, і попередити його до цього. Потім він буде вирішувати, давати штрафні очки команді чи ні.
Розумові конкурси нагадують гру «Що, де, коли». Вони потребують ерудиції. Тут і кросворди, і окомір, і мистецтво, і логіка. Кожний гравець має свої сильні сторони. Ірі дають логіку, вона пише логіку. І ще вона пише поети. Ми з Юрою пишемо спорт, а слова, ну, конкурс є, думають Таня з Юлією. Хлопці більше знають про спорт, футбол, про ігри і різні олімпійські, а дівчата більше знають мистецтво, поети, такі більш конкурси, що кому більше підходить. Ну, так, переважно ми всі конкурси робимо одною командою і стараємося робити все разом. Тим, хто грає у інтелектуально розвиваючі ігри, навчатися традиційних шкільних дисциплін легше. В розумових конкурсах є багато шкільних по шкільній програмі питань. Там з історії, визначення, фізика, хімічні елементи, хімії. То я загально це все запам'ятовую і якось на навчання це трохи відображається. Готуючись до змагань, гравці отримують завдання на літо. Кожна людина з нашої команди має певні зробити завдання. Самим скласти і потім здавати керівникам, які організовують і може вони дають нам ці питання на гру, якщо попадається, і ми мусимо їх розв'язати. Складати питання трохи важко, тому що їх дуже важко шукати, треба знати багато інформації і треба багато читати для того, щоб задавати якісь питання. З нетерпінням учасники тернопільської команди чекають на 20-й всеукраїнський чемпіонат з розумових ігор «Крокс». Для них це зустріч з друзями з різних куточків України. Адже головні завдання ігор «Крокс» – спілкування та підготовка дітей до самостійного творчого життя. І, пане Володимире, я дізналася, що усі ці діти, які я бачила в команді, з якими я спілкувалася, це все ваші вихованці. Ви їхній класний керівник, і вас цього року номінують на найкращого керівника року. Ви з ними працювали від 4 класу, тобто дітей готували. Власне, як готували цих дітей, в які ігри з ними бавились, і чому саме такі ігри, чому от саме такий був вибір? Ну, ми дуже довго шукали, чим саме зайняти дітей. І ну, тут вже говорили не один раз психологи про те, що дітям потрібна постійно зміна діяльності. Діти не можуть грати елітні інтелектуальні ігри, такі як «Що, де, коли», «Брейн-ринг» і так далі. Вони не можуть сидіти на одному місці, суто відповідати на питання. І тому ми є осередком Всеукраїнського дитячого творчого об'єднання «Крокс», який займається інтелектуально розвиваючими іграми. Тобто, як діти говорили, що є конкурс розумового спрямування, спортивного і розвиваючого. І у вас є ігри для кожного віку. Так. І ті от ігри, які придумували в Україні, всі апробовані саме у вас в 10-й школі. Що дітям подобається? Що їм взагалі потрібно? Дітям подобається зміна видів діяльності саме у розумових інтелектуальних іграх. Так вже склалося, що школа працює саме по тому напрямку, і ми можемо робити певні висновки, узагальнення і так далі. Найбільше дітям зараз подобається інтелектуальна гра, яка придумана нами і директором однієї школи з Полтавської області Павлом Миколаївичем Бабарикою, називається «Бізнес-гра». Тобто гра, яка дозволяє водночас відповідати на запитання, купуючи ці запитання за умовні гроші. Тобто будується стратегія, тактика гри, рахуються свої гроші, рахуються гроші суперників і так далі. Тобто крім того, що діти відповідають на запитання, вони ще стають в певному роді фінансистами. І вміють розпорядитися грішми, так? Тими грішми, які вони заробили. Панове, на жаль, мені показують, що час нашої передачі завершено. Ми ще не поговорили про дорослих людей і про їхні ігри. Я думаю, є нагода зустрітися в цій студії і обговорити всі ці питання, але пізніше. А для глядачів хочу сказати, обирайте для своїх дітей якісні, безпечні ігри, які чогось вчать. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!